Станом на 10 годину ранку члени обласної виборчої комісії прийняли 61 протокол від ТВК. До кінця дня чекали документи ще від 4 – селищної Широківської та міських Бердянської, Енергодарської та Запорізької. Якимівську та Коларівську територіальні комісії, які привезли документи сьогодні зранку, відправили на доопрацювання паперів. По Акімівській вже є, перевірили протокол, він, математика не йде, тому там з'ясували, де помилки є. Може виправити тільки сама комісія, тому відправляємо цей протокол на уточнення. По Коларівській комісії взагалі цікава ситуація, вони приїхали без протоколів дільничної комісії, тому ми не можемо прийняти такий протокол. Звісно, що вони мають привести основу, на підставі якої вони робили свій протокол, і після цього вже будемо приймати до уваги. Коларівці, яким повернули документи, нарікали на складну процедуру заповнення протоколів. Кількість членів мало на участки. Членів територіальних виборчих комісій у нас замало. Дуже важко було підраховувати. 10 дільниць. Робилося все вночі, тому тут багато всіляких нюансів. Документи Більмацької ТВК прийняли без зауважень. Новий кодекс, так сказати, трошки невдосконалений. Десь не дуже недосконалений, а мало роз'яснень. Раніше були такі посібники з усіми вказівками, що треба робити, а тут приходилось все шукати в інтернеті. Протоколи від Запорізької міської ТВК прийняли близько 6-ї вечора. Одразу за нею – від Енергодарської. Голова комісії Віталій Борисенков прокоментував, чому великі міста здали документи останніми. Мабуть, це пов'язано з тим, що великий обсяг складання копій протоколів, оскільки відповідно до Виборчого кодексу територіальна виборча комісія після складання протоколу та його підписання повинна видати відповідні копії як членам територіальної виборчої комісії, так і офіційним спостерігачам, а також іншим суб'єктам виборчого процесу. До 19-ї години не здала протоколи Бердянська міська ТВК. Нагадаємо, Запорізький облвиборчком прийматиме документи до 24-ї години. До цього ж часу комісії, котрі відправили на доопрацювання, мають привести виправлені протоколи. На підставі всієї документації, що була надана протягом 9 днів від місцевих ТВК, обласна комісія складатиме свій підсумковий протокол. Його направлять до ЦВК у Київ. Офіційне оголошення нового складу Запорізької обласної ради відбудеться не пізніше 10 грудня, повідомив член ОВК Сергій Биков. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.